Цей чоловік міжнародний пункт пропуску на Закарпатті намагався перетнути лежачи, сховавши за сидіння. Дружина була за кермом. Сподіваючись на раптове засліплення прикордонників, чоловік вочевидь уявляв себе голкою у купиці сіна, але не врахував свого двометрового зросту та центнеру ваги. На Закарпатті є місця, де державний кордон України з Європейським Союзом проходить або посередині річки, або починається он на тому березі. І здається, що перетнути такий кордон дуже просто. Проте так лише здається на перший погляд. У цьому пересвідчився цей гурт чоловіків. Вони мали намір перетнути кордон на гумовому човні. Щойно всі завантажилися, плавзасіб ледь не перетворився на субмарину в гірському закарпатському потічкові. Вчасно підійшли прикордонники. А це команда пловців. Їх рух до державного кордону визначили через прилади нічного бачення. Одягнені в гідрокостюми українці спробували перепливти на інший берег Євросоюзу. Перетнути, до прикладу, гірську річку Тиса, яка відмежовує нашу країну від сусідньої Румунії, тим паче в зимовий період часу, це є дуже небезпечно. Є зафіксовані випадки, коли люди тонули, не доходили до своєї мети. Пробують ухилянти проскочити і через Карпати, не враховують того, що в низинах снігу немає, а в горах його від 2 до 4 метрів і мороз до мінус 17 градусів. Ця група рушила через Піп-Іван у бік Румунії. Частину ухилянтів довелося шукати та рятувати українським прикордонникам. Один так і замерз в горах. Його тіло дістали з провалля румунські охоронці державної межі. У пунктах пропуску свої неймовірні історії. Ця красуня з довгим волоссям дефілювала наче на подіумі. Щоправда, чомусь була неголеною. Щетина виявилася справжньою, а от красуня раптом змінила стать. Щоправда, навіть після цього чоловік з образу не вийшов. Наполегливо називав себе жінкою, хоч це і не допомогло перетнути кордон. У чергах трапляються чоловіки з підробленими свідоцтвами про смерть власних дружин, фальшивими довідками медичних та військових комісій, в окремому переліку – героїчні татусі. В пункті пропуску Лужанка нами було виявлено четверо чоловіків, які прибули в пункт пропуска одночасно. Всі вони надали для перевірки свідоцтва про народження дітей у кількості 12 таких підроблених свідоцтв. І всі стверджували, що вони є багатодітними татусями. Допомагають ухилянтам, як правило, місцеві. Вчорашні контрабандисти, які переправляли сигарети в Європу, перекваліфікувались. Ну, він трошки більше ризиків носить бізнес з сигаретами. Їх десь потрібно купити, домовитись, переправити там з точки закупівлі, щоб доправити, ну, знову ж таки, домовитись. А тут люди самі. Ціни, щоб доправити за кордон одну особу, стартують від 3-4 тисяч доларів. Якщо шлях річковий, у вартість включають і гідрокостюми. Ризики великі. Відповідальність передбачена і для нелегалів-ухилянтів, і для тих, хто їм сприяє. Сісти можна на строк до 9 років. Але і попит, і пропозиція поки є. Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».